Привіт усім глядачам нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо, розбираючи тему, яка змінить ваше уявлення про фінанси та покупки. Ми живемо у 2026 році. Технології йдуть планетою зі швидкістю світла, але чомусь деякі речі досі здаються нам складними. Сьогодні ми поговоримо про те, як купити автомобіль вашої мрії за криптовалюту, чому українські банки досі не стали криптобіржами і коли нарешті настане той момент, коли ви зможете купити Теслу в один клік прямо зі свого смартфона. Давайте почнемо з базового питання. Чому ми можемо купити долар або євро в додатку Монобанку або Приват24 за кілька секунд, а біткоін – ні? Це питання мільйонів користувачів. Насправді, відповідь лежить у площині регуляції. Національний банк України та Міністерство цифрової трансформації пройшли довгий шлях. Ми з вами пам'ятаємо, як ще кілька років тому криптовалюта була чимось напівлегальним. Але зараз, у 2026 році, правила гри змінюються. Уявіть собі ідеальний ранок. Ви просинаєтеся, п'єте каву і відкриваєте свій улюблений банківський додаток. Поруч із балансом вашої гривневої картки ви бачите розділ «Криптоактиви». Там відображається ваш баланс у біткоїнах, етеріумі або USDT. Ви бачите графік росту за ніч. Наприклад, ви вчора купили крипти на 10 тисяч гривень, а сьогодні у вас на рахунку вже 10 200 гривень. І все це офіційно, під захистом банку, з державною гарантією безпеки. Чому це важливо? Тому що зараз, щоб купити криптовалюту, пересічному українцю треба йти на іноземні біржі, такі як Binance, OKX або WhiteBit. Треба проходити верифікацію, розбиратися з термінами P2P переказів, ризикувати, відправляючи гроші на картку невідомій людині, сподіваючись, що вона відправить вам крипту у відповідь. Це кам'яний вік. Банк має стати тим містком, який прибере цей страх. Коли банк бере на себе роль посередника, ви купуєте біткоін так само легко, як поповнюєте мобільний телефон. А тепер перейдемо до найцікавішої частини – автомобілі. Багато хто з вас мріє про нову машину. Давайте візьмемо для прикладу новеньку Теслу Model 3. В Європі, наприклад у Німеччині, така машина з салону коштує приблизно 40 тисяч євро. Якщо ми переведемо це в гривні, то отримаємо суму близько 1 мільйона 700 тисяч гривень. А тепер уявіть, що у вас є збереження в USDT. Це так званий цифровий долар, курс якого завжди 1 до звичайного долара. Як би це працювало в ідеальній Україні майбутнього? Ви заходите на сайт німецького автомайданчика або офіційного дилера Тесла. Обираєте колір, диски, комплектацію. У способі оплати обираєте криптовалюта. Сайт видає вам QR-код. Ви відкриваєте додаток свого українського банку, скануєте цей код. Банк автоматично розраховує курс, показує вам комісію, яка, до речі, має бути набагато меншою за звичайний банківський переказ SWIFT, і ви натискаєте кнопку «Підтвердити». Все. За 1 секунду 40 тисяч цифрових доларів полетіли продавцю. Жодних походів у відділення, жодних довідок про походження доходів для кожної окремої транзакції, бо банк уже знає, що це ваші легальні кошти. А що з доставкою та вживаними авто? Це теж великий ринок. Уявіть, ви шукаєте вживаний BMW 5 серії на майданчику в Польщі. Ціна – 25 тисяч доларів. Ви домовляєтеся з продавцем, він надсилає вам адресу свого криптогаманця. Ви сплачуєте через банк. Банк виступає гарантом угоди, так званим ескроу-сервісом. Гроші заморожуються, доки автовоз не перетне кордон України і ви не отримаєте ключі. Як тільки ви підтвердили отримання, продавець у Польщі отримує свої кошти. Це безпека найвищого рівня. Давайте поговоримо про цифри прописом, щоб ви розуміли масштаби ринку. Сьогодні один біткоін може коштувати 2 мільйони 800 тисяч гривень. Це величезні гроші.
але криптовалюта дозволяє купувати її частинами. Ви можете купити частинку біткоїна на 1000 гривень щомісяця. Це як цифровий депозит. Якщо ми говоримо про ринок вживаних авто, то популярний Volkswagen Passat 2018 року в Європі можна знайти за 12 тисяч євро. У криптовалюті USDT це буде приблизно 13 тисяч одиниць. Комісія за такий переказ через блокчейн може складати всього 1 або 2 долари. Порівняйте це з банківськими комісіями у 100 або 200 доларів за міжнародний переказ. Економія очевидна. Коли ж це стане доступним для кожного? У 2026 році ми очікуємо повний запуск податкового законодавства для крипти. Очікується, що податок на прибуток від продажу крипти складе всього 5%. Це дуже вигідні умови. Українські банки вже готують технічну базу. Ми знаємо, що провідні цифрові банки України вже проводять тестування криптокарток. Тепер давайте зануримося у цифри, які зазвичай лякають усіх автолюбителів – це розмитнення та податки. Коли ми говоримо про купівлю авто з Європи, ми маємо враховувати не тільки ціну на майданчику, а й те, скільки доведеться віддати державі. Уявіть, що у майбутньому ви зможете сплатити мито прямо у додатку Дія за допомогою криптовалюти. Давайте порахуємо. Наприклад, ви купуєте Audi A4 2020 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2000 кубічних сантиметрів. Ціна в Німеччині – 20 тисяч євро. Припустимо, розмитнення коштуватиме приблизно 4500 євро. У криптовалюті Ethereum, якщо 1 етер коштує 120 тисяч гривень, це буде приблизно 1,5 етеріуми. Чому це зручно? Вам не потрібно бігти в банк, купувати валюту, чекати підтвердження платежу від митниці. Ви натискаєте кнопку, блокчейн підтверджує транзакцію за лічені хвилини, і ваша машина отримує зелене світло на кордоні. Це економія часу, а час – це гроші. Особливо, коли ви платите за кожен день перебування машини на митному складі. А що з податками на саму крипту? В Україні планується встановити ставку у 5% для фізичних осіб. Це означає, що якщо ви купили біткоін за 1 мільйон гривень, а продали за 1 мільйон 200 тисяч, то податок ви заплатите тільки з вашого прибутку, тобто з 200 тисяч гривень. Це лише 10 тисяч гривень податку. Погодьтеся, це дуже чесні умови для того, щоб вийти з тіні та купувати машини офіційно. Чому ми так часто згадуємо саме Теслу? Тому що Ілон Маск та його компанія – це піонери цифрового світу. Тесла – це не просто машина, це комп'ютер на колесах. І логічно, що такий комп'ютер має купуватися за цифрові гроші. Давайте розберемо модельний ряд. Tesla Model Y – зараз один із найпопулярніших кросоверів у світі. Його ціна в Європі становить приблизно 45 тисяч доларів. Якщо ви захочете купити її за стейблкоїни, наприклад USDT, вам знадобиться рівно 45 тисяч одиниць цієї валюти плюс невелика комісія мережі, приблизно 1 або 2 долари. Уявіть сервіс, де ви обираєте Теслу на автомайданчику в Нідерландах. Ви бачите стан батареї, наприклад, 92% ємності, бачите пробіг, 48 тисяч кілометрів. Ви натискаєте «Купити за крипто», і ваш банк автоматично перевіряє смарт-контракт. Смарт-контракт – це такий цифровий договір, який неможливо підробити. Гроші перейдуть продавцю тільки тоді, коли логістична компанія підтвердить, що Тесла завантажена на автовоз і прямує до Львова. Це повністю прибирає ризик шахрайства. Ви більше не боїтеся відправляти завдаток незнайомій людині на картку. Блокчейн зберігає кожну дію. Якщо машина не приїде, смарт-контракт просто поверне вам ваші гроші назад на гаманець. Це і є справжня революція у торгівлі автомобілями. Поки ми чекаємо, коли українські банки повністю відкриють двері для крипти, ми маємо самі дбати про безпеку. Друзі, запам'ятайте, ваші цифрові гроші – це ваша відповідальність.
Якщо ви плануєте збирати на машину в біткоїнах, ніколи не тримайте всі гроші на біржі. Використовуйте так звані холодні гаманці. Прописом це звучить як леджер або трезор. Це схоже на звичайну флешку, на якій зберігаються ваші ключі. Поки вона не встромлена в комп'ютер, ніхто у світі не зможе вкрасти ваші гроші. Коли ви будете купувати авто, завжди перевіряйте адресу гаманця продавця. Вона виглядає як довгий набір цифр та літер. Достатньо помилитися в одному символі, і ваші гроші підуть у нікуди. Саме тому ми так чекаємо на банківські додатки. Банк буде робити цю перевірку за вас. Він буде писати: це офіційний гаманець автосалону в Мюнхені. І ви зі спокійною душею натиснете «Оплатити». Також будьте обережні з фішингом. Це коли шахраї створюють підроблені сайти банків або автомайданчиків. Завжди дивіться на адресу сайту в браузері. Якщо ви купуєте машину за 30 чи 40 тисяч доларів, краще перевірити все 10 разів. Коли ми говоримо про переказ великих сум, наприклад, 20 чи 30 тисяч доларів за автомобіль, ми маємо розуміти, якими дорогами летять наші цифрові гроші. У світі криптовалют ці дороги називаються мережами. Ви точно чули такі назви, як TRC-20 або ERC-20. Давайте розберемося, що це означає для вашого гаманця. Мережа TRC-20 – це як швидкісний автобан з низькою оплатою. Комісія за переказ будь-якої суми, чи то 100 доларів, чи то 100 тисяч, зазвичай складає всього 1 або 2 долари. Це ідеальний варіант для купівлі авто. Ви відправляєте повну вартість машини, і вона доходить за кілька хвилин. З іншого боку, у нас є мережа ERC-20, яка працює на базі Етеріуму. Вона надійна, але іноді дуже дорога. У часи великого навантаження комісія може стрибнути до 30, а то й 50 доларів за один переказ. На фоні ціни автомобіля це не так багато, але навіщо платити більше, якщо є дешевший варіант? Коли українські банки запустять свої криптосервіси, вони самі пропонуватимуть вам найкращу мережу. Вам не доведеться ламати голову над цими абревіатурами. Ви просто введете суму в USDT, а банківська система сама обере найшвидший та найдешевший шлях. Це і є той комфорт, до якого ми прагнемо. Це вічне питання кожного водія. Давайте порівняємо ці два варіанти через призму криптовалют. Якщо ви купуєте машину в Україні на звичайному авторинку або через сайти оголошень, ви часто стикаєтеся з проблемою готівки. Продавець хоче долари в конверті, ви боїтеся нести таку суму в сумці через все місто. Криптовалюта вирішує цю проблему миттєво. Ви зустрілися, перевірили машину на станції технічного обслуговування і прямо на місці зробили переказ з гаманця на гаманець. Ніяких обмінників та ризику отримати фальшиві купюри. Але якщо ми дивимося на Європу, то там вибір значно більший. Наприклад, вживаний Volkswagen ID4 – це зараз хід серед електромобілів. В Україні він може коштувати 28 тисяч доларів, а в Європі його можна знайти за 22 тисячі. Навіть з урахуванням доставки та оформлення ви економите близько 3-4 тисяч доларів. Раніше перепоною була складність оплати за кордон. Але з криптою цієї межі більше не існує. Ви стаєте покупцем світу. Вам все одно, де стоїть машина, у Берліні чи у Варшаві. Ви платите цифрові гроші, і логістична компанія бере на себе все інше. Ми очікуємо, що вже до кінця 2026 року кількість таких угод зросте в десятки разів. Давайте трохи пофантазуємо, спираючись на реальні факти. До 2030 року поняття паперові гроші при купівлі авто може зникнути зовсім. Кожна машина матиме свій цифровий паспорт у блокчейні. Ви зможете побачити не тільки ціну, а й усю історію сервісу, кожну заміну мастила та кожен страховий випадок, які неможливо видалити або підробити. Ваш банківський додаток стане вашим персональним автодилером. Ви ставите фільтр,
Хочу кросовер до 15 тисяч USDT, не старше 5 років. Система сама знаходить варіанти по всій Європі, прораховує розмитнення, додає вартість доставки до вашого міста і видає одну фінальну ціну. Ви натискаєте кнопку «Купити», і ваші цифрові активи автоматично резервуються. Україна має всі шанси стати лідером у цьому процесі. Ми вже зараз одна з найбільш цифровізованих націй. Наші люди не бояться нових технологій. Ми першими навчилися платити телефонами в магазинах, і ми будемо одними з перших, хто зробить купівлю авто такою ж простою, як замовлення піци. На завершення цієї частини хочу дати вам кілька порад. Якщо ви вже зараз відкладаєте гроші на автомобіль, зверніть увагу на стабільні монети, так звані стейблкоїни. Вони не стрибають у ціні так сильно, як біткоін, і це надійний спосіб зберегти вартість вашої майбутньої машини в доларовому еквіваленті. Слідкуйте за новинами законодавства. Як тільки офіційно запрацює ринок віртуальних активів, перші покупці отримують найкращі умови та бонуси від банків. Будьте серед тих, хто знає більше. Ми з вами на порозі великих змін. Гроші змінюються, машини стають електричними, а кордони зникають завдяки технологіям. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, цей розбір допоміг вам зрозуміти, чому крипта – це не просто картинки в інтернеті, а реальний інструмент для великих покупок.